3 по 9 вересня 2018 року патрульні поліцейські виїхали більше ніж на 4300 викликів. А серед цих викликів найбільш поширеними є сімейні сварки, це близько 250 викликів, також крадіжки, близько 350 викликів, шахрайство, близько 50 викликів та бійки. Стосовно дорожньо-транспортних пригод, то у місті Харкові у вищезазначений період сталося близько 150 дорожньо-транспортних пригод, тобто у 22 аваріях люди зазнали травм. За тиждень патрульні поліцейські виявили близько 57 водіїв, що мали ознаки алкогольного або наркотичного сп'яніння. Скористаємося можливістю нагадати громадянам про те, що якщо вони стали свідком правопорушення або злочину, ми просимо звертатися на номер 102 для того, щоб патрульні поліцейські або інші співробітники інших підрозділів поліції могли якнайшвидше затримати правопорушника, відреагувати на правопорушення та затримати зловмисників та злочинців.